Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Дозволили відвідувати кафе, літати та скасували обов'язкову самоізоляцію людей старше 60. Уряд ухвалив чергові карантинні послаблення. З лікарні Мечникова виписали двох літніх пацієнтів, які побороли COVID-19. 10 державних послуг в одному пакеті і всього за 20 хвилин. У Дніпрі вже 3 місяці працює електронний сервіс «Е-малятко». 150 тисяч для талановитих та креативних. Освітян Дніпропетровщини запрошують поборотися за перемогу у всеукраїнському конкурсі вчителів-новаторів. Про це та інше більш детально. Чергові послаблення. Уряд скасував ще низку карантинних правил. З 5 червня дозволили працювати закладам громадського харчування, проводити релігійні заходи у приміщеннях за умови перебування там не більше однієї людини на 5 квадратних метрів. Також урядовці скасували обов'язкову самоізоляцію людей старше 60 років. Крім того, з 5 червня в Україні поновлюють внутрішнє авіаційне сполучення, а з 15 червня – міжнародне, з державами, які відкрили аеропорти для рейсів з України. У разі невідповідності епідемічної ситуації в регіоні ознакам для послаблення протиепідемічних заходів протягом 3 днів поспіль, регіональна комісія ТЕБ та НС збирається позачергово та приймає рішення про скасування послаблення деяких протиепідемічних заходів, виходячи з оцінки поточної епідемічної ситуації в регіоні. Ця норма діє в умовах адаптивного карантину, в якому зараз живе країна. Коронавірус перемогли. З лікарні Мечникова виписали двох літніх пацієнтів. Одному чоловіку 71, іншому 75 років. Їх шлях до одужання був нелегким, кажуть лікарі. Адже і вік поважний у пацієнтів, і наявні супутні захворювання. Вони побували в реанімації, їм робили штучну вентиляцію легень, однак хворобу пацієнти побороли. Їхні історії далі в нашому сюжеті. Олександр Миколаївич потрапив до лікарні Мечникова 2 тижні тому. Розповідає, йому стало зле на дачі. Часу не гаяв, одразу звернувся до медиків. В лікарні виявили коронавірус. Мене привезли вечором. На наступний день мені зробили рентген, зробили УЗІ легких, зробили електрокардіограму, взяли аналіз крові, розширений. Ну і назначили лечення. І з наступного дня стали проводити лечення. В літнього чоловіка була ниркова недостатність, тому найскладнішим було обійтися без діалізу, кажуть лікарі, і запустити нирки. Тепер все позаду. Поборов коронавірусну недугу і 75-річний Віктор Володимирович. Чоловік згадує, спершу піднялася температура, згодом стало важко дихати. Вирішив – застуда. Коли ж тест на ковід показав позитивний результат, злякався, але потім став боротися. Если опустил руки, то ничего не поможет. Большое спасибо очень врачам, медсестрам, всему персоналу. Они старались как могли, делали все, чтобы вылечить. Медики розповідають, пан Віктор до COVID-19 переніс 2 інфаркти. Ще й має важку форму цукрового діабету. Тому шансів на одужання було обмаль. Сьогодні ж лікарі з радістю вітають чоловіка з одужанням. Все было крайне тяжело все время при поддержке кислорода. А для нас очень важно, чтобы человек, который к нам поступает, обязательно выжил. Несмотря ни на что. А он не только выздоровел, он уже и себя вел как человек, которому хочется домой. И который уже даже, я знаю, комплименты раздавал нашему медперсоналу. И мы очень рады, что все у вас хорошо получилось. На Дніпропетровщині коронавірусну недугу вже побороли 267 мешканців. Христина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Здай кров, врятуй життя. Футболісти дніпровського клубу «Перемога» долучилися до акції «Рятуємо життя разом». До плазмоцентру спортсмени прийшли разом з тренером. Кажуть, хочу допомогти одужати маленькому Роману, який бореться з онкозахворюванням в обласній лікарні. Біля банку крові зранку черга. Це вишикувалися футболісти дніпровської футбольної команди «Перемога». Вони прийшли здати плазму крові, щоб допомогти одужати дворічному Ромі. В обласній дитячій лікарні хлопчик бореться з онкохворобою. Так, це не болить, вполне можна в подальшому
и дела хорошие делать. Нужно помогать, ну, от этого никто не застрахован. Кому-то нужна будет помощь, ты поможешь. Может быть, конечно, лучше такого, чтобы не было, но когда-то тебе нужна будет помощь, тебе помогут. Допомогти маленькому хлопчику до плазмоцентру прийшли за 20 членів футбольного клубу. Кажуть, заповнили анкету, пройшли обстеження і готові ділитися частинкою себе. Зараз манжета зжимає вам руку, ви підкачуєте кулачком. Манжета розслабиться, качати не можна, будете віддихати. Тренер футболістів говорить, команда зразу відгукнулася на заклик про допомогу. Більша частина з тих, хто прийшов, стали донорами вперше. Діло добро – це добре, да, скажімо так. Тому в це час необхідно. Тим більше, якщо наша допомога спасе комусь життя, одному, двоїм, троїм, неважно. Вот, то это я считаю, что это большой вклад нас, как социальных людей. Процедура займає понад 40 хвилин. За цей час збирають 650 мл плазми. Фахівці кажуть, з них можна зробити 2 флакони препарату альбуміну. Він життєво необхідний для лікування онкохворих пацієнтів. Ця акція, вона ніколи не закінчиться, тому що у нас багато є людей, багато є дітей, які потребують таких лікарських препаратів, як альбумін, як біовен. Поэтому мы приглашаем всех, кто желает помочь к нам сюда, в Днепропетровский, в Днепроплазму, и сдать плазму для того, чтобы вылечить других людей. Донорам, які забажають здати плазму для маленького Роми, слід пам'ятати кілька правил, говорять медики. Не слід вживати смаженого, молочних продуктів та не приймати знеболюючого. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Володимирович на Іванович. Українцям дозволили змінювати своє по батькові. За відповідний законопроєкт у першому читанні проголосували 247 нардепів. Чинне законодавство України дозволяє вільно міняти ім'я та прізвище. Однак воно не передбачало право змінювати на власний розсуд своє по батькові. Тому нардепи внесли зміни до Цивільного та Сімейного кодексів. Дитина, яка досягла 14 років, має право змінити свої ініціали за згодою батьків. А вже в 16 може це робити на власний розсуд. Перейшов у недопустимому місці – штраф. Українцям планують збільшити штрафи за перехід доріг. Відповідний законопроєкт Верховна Рада прийняла у першому читанні. За зміни до Кодексу про адмінпорушення проголосували 277 народних депутатів. Штрафи для пішоходів за порушення правил мають збільшити вп'ятеро – до 255 гривень. За ті ж самі порушення у стані сп'яніння – штраф – 500. Якщо ж порушення спричинило аварію – штраф – 680 гривень. Аварія без потерпілих. На перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Андрія Фабра о 16-й зіткнулися автомобілі МАЗ та Land Cruiser. Причина аварії – порушення правил дорожнього руху водієм вантажівки. Працівники поліції склали протокол за статтею «Неправильний проїзд перехрестя». Ремонт у розпалі. У Дніпрі продовжують оновлювати внутрішньоквартальні дороги, які не реконструювали десятиліттями. Зараз комунальники працюють на 3 вулицях житлового масиву Придніпровськ. Тут облаштовують заїзди до будинків, шкіл і дитячого центру творчості. Там повністю замінять асфальтове та тротуарне покриття. Поблизу одного з корпусів навчального закладу облаштують декілька майданчиків – паркувальний та для сміттєвих контейнерів. Міському бюджету ці роботи обійдуться в майже 4 мільйони гривень. На зазначеній ділянці у нас вже виконано повний демонтаж бордюрного каменю. На сьогодні одна група людей займається встановленням нового бортового каменю, інша виконує підготовчі роботи для риття траншей під влаштування тротуарного бордюру. Тут буде прохід та проїзд для автомобіля, тобто новий проїзд, повна заміна асфальтового покриття та заміна тротуарного покриття, тобто нова пішохідна зона вздовж школ. Новий перехід. На перехресті Полтавського шосе і вулиці Мухова відновлюють пішохідний перехід. Роботи планують завершити вже цього тижня. Головна перевага – якісне освітлення в темний час доби. Пішохідну зону підсвічують LED-світильники. Раніше на цьому місці була звичайна біла розмітка, яку водії зазвичай не помічали. Тому, на думку місцевих, з новим переходом стане безпечніше. Це вже другий подібний об'єкт на Полтавському шосе. Перший облаштували торік. Также выполнены работы по нанесению разметки пешеходного перехода термопластиком. Установлена оцинкованная
ограждения, выполнены асфальтовые работы по благоустройству зон пешеходного перехода. Ну да, конечно, необходимо, потому что туда можно и полчаса на ту сторону не попасть. Ну, сейчас, конечно, безопаснее стало, да. Десять держпослуг в одному пакеті і всього за 20 хвилин. У Дніпрі вже третій місяць поспіль працює електронний сервіс «Е-малятко». Він має значно спрощувати життя молодих батьків. Адже тепер не треба оббивати пороги бюрократичних установ, аби зареєструвати немовля. Все це можна зробити просто в пологовому будинку. Скільки часу заощаджують батьки, рахувала наша Дар'я Пшенична. Збирати купу документів, не один день оббивати пороги держустанов та ще й думати, на кого полишити дитину. Про це не турбується молода матуся Ганна. Оформила всі необхідні папери на малюка через сервіс «Е-малятко», навіть не виходячи з пологового будинку. І вирішила обратитися, побачила, які потрібні документи, попросила, щоб рідні привезли мені ці документи, і обратилась до старшої медичної сестри. Вона мені всі документи взяла, перевірила всі дані повністю, і після обіду, може бути, навіть в той же день, коли я обратилась к ней, она мне уже принесла готовые свидетельства о рождении. Свідоцтво про народження дитини, паспорти батька та матері, свідоцтво про шлюб, ідентифікаційний номер та прописка. Такі документи потрібні батькам, якщо вони хочуть скористатися послугою. У допомогу їм – лікарі, які швидко оформлять все через застосунок «Дія». Я заходжу в послугу «Е-малятко», і в мене вже відкривається 8 кроків, покроково я все заповнюю. Текст, який я читаю батькам про послуги, якими вони можуть скористуватись. Надалі другий крок. Тут просто я відповідаю на запитання, які мені висвітлюються. Усі реєстраційні документи на руках у батьків за лічені хвилини і без зайвого клопоту. З допомогою цієї програми ми надаємо дитинці вже свідоцтво про народження, ідентифікаційний номер, який зараз вписується в це свідоцтво. Також ми маємо змогу прописати дитину, ми оформлюємо допомогу при народженні. Задля цього жінці потрібно мати соціальну картку. На Дніпропетровщині вже майже 700 родин оформили допомогу при народженні дитини через сервіс «Е-малятко». Однак, подаючи документи, треба не наробити помилок. Тому батькам радимо уважно перевіряти інформацію після заповнення заяви «Е-малятко». Адже відповідальність за достовірність даних несуть саме батьки. Якщо до заяви будуть внесені некоректні дані, то відповідальні органи влади можуть відмовити у наданні комплексної послуги. Дніпро – 11-те місто в Україні, де працює сервіс «Е-малятко». Він доступний в усіх пологових будинках та двох ЦНАПах міста. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Проєкт «Е-малятко» передбачає повний комплекс послуг для новонароджених. Замість того, щоб подавати десятки документів до різних установ, батьки можуть зробити це в пологовому будинку. Або звернутися з однією заявою до РАЦУ чи ЦНАПу. Про сервіс, який значно полегшує життя родини, розкаже заступниця директора департаменту економрозвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко. Вітаємо вас, Олена. Розкажіть, будь ласка, в деяких країнах схожі проекти об'єднали в одну послугу 3-5, в Україні аж 10. Чому саме ці послуги потрапили до пакету? Україна перевершила аналоги, які були впроваджені в інших країнах світу та Європи, щодо реалізації такої пакетної послуги «Е-малятко». Ця послуга об'єднала всі ті необхідні процедурні елементи, які пов'язані з життєвою ситуацією народження дитини, народження нової людини. Скажіть, будь ласка, де можна скористатися комплексною послугою і які документи для цього необхідні? У нас пологові будинки у великих містах, де велика кількість населення, визначили медичних працівників, які уповноважені надавати таку комплексну послугу «Е-малятко». Можна звернутися, знову ж, безпосередньо до відповідного відділу державної реєстрації актів цивільного стану. І ще одна альтернатива для батьків з'явилась – це центр надання адміністративних послуг. Маючи при собі невеликий пакет документів, який складається з оригіналів паспортних документів батьків, якщо це мама, яка самостійно буде виховувати дитинку, то вона відповідно бере тільки пакет документів, що стосується її. Також ми беремо свідоцтво про шлюб, копії ідентифікаційних номерів платників податків, і якщо буде нараховуватися послуга з державної
допомоги при народженні дитини, то безумовно, та людина, яка буде знаходитися в декретній відпустці, ну переважно це мами, так, йдуть у декретну відпустку. Ну, бувають випадки, коли і татусі знаходяться з дітками в такій відпустці. Вони мають оформити банківську картку саме для соціальних виплат і в обов'язковому порядку мають знати рахунок цієї картки, який сьогодні доведений до європейського формату і називається IBAN. 29 букв і цифр. Оце єдине, що мають з собою взяти батьки новонародженої дитинки для того, щоб оформити комплексну послугу «Е-малятко». А ще, вибачте, якщо батьки забажають оформити дитинці унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, який буде відображатися в подальшому в ID-карті в 14-річному віці для дитинки, або в закордонному паспорті, якщо батьки планують з дитинкою кудись виїхати за кордон. І також за цим номером буде відбуватися ідентифікація цієї людини в усіх державних реєстрах, в усіх базах даних. За допомогою цього номеру можна буде скористатися безліч там електронних сервісів і послуг, то тоді хтось з батьків має обов'язково мати біометричний паспортний документ, чи то закордонний паспорт, чи то ID-картку, в якому зазначається цей унікальний номер запису в реєстрі. Оскільки саме до усього унікального номеру запису в реєстрі одного з батьків буде прив'язаний унікальний номер дитинки. А яка роль ЦНАПів у наданні послуг «Е-малятко»? Звернувшись до ЦНАПу, маючи при собі просто дуже невеликий пакет документів, можна обрати ті послуги, які необхідні для батьків новонародженої дитини, внести їх до відповідної системи, це портал «Дія», і адміністратор підпише цю заяву своїм власним електронним підписом, і буквально протягом максимум 2 діб всі необхідні послуги будуть надані заявникам. Скажіть, будь ласка, скільки центрів у регіоні вже запровадили цей сервіс і скільки планують впровадити цю послугу найближчим часом? В Дніпропетровській області справді дуже повезло, тому що 2 пілотних міста у нас йшли в першій хвилі щодо запуску комплексної послуги «Е-малятко». Це місто Кривий Ріг, які запровадили цей сервіс 31 січня цього року. Він доступний в 8 офісах Центру адміністративних послуг «Віза», які розташовані у межах всього міста Кривого Рогу, а також 3 пологових будинках, які також працюють у межах міста Кривого Рогу. Дніпро долучилися трохи пізніше, 10 березня. І в Дніпрі така послуга сьогодні доступна в 7 пологових будинках і в 2 ЦНАПах – Лівобережний та Правобережний. І ось буквально позавчора, 1 червня, всі 48 ЦНАПів, окрім ЦНАПу Кривого Рогу, окрім ЦНАПу Дніпра, підписали узгоджене рішення з Південно-Східним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції. І сьогодні наші адміністратори здають тестування, і ми сподіваємося, що найближчі дні ця послуга буде доступна вже ще в 48 центрах Дніпропетровщини. Дякуємо, що завітали на відкритий. І вам дякуємо. Сьогодні говорили про зручний сервіс «Е-малятко», який допомагає батькам зареєструвати немовля без бюрократії. У студії з нами була заступниця директора департаменту економрозвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко. Забруднення Татарки може стати екологічною катастрофою, говорять в постійній комісії обласної ради з питань екології та ЖКГ. У квітні жителі Дніпровського та Новомосковського районів відчули різкий сморід та зафіксували масовий мор фауни. Експертиза виявила в річці органічні та хімічні речовини, деякі з них небезпечні для довкілля. Щоб повністю відновити водойму, знадобляться десятиріччя. Аби запобігти подальшому розповсюдженню забруднюючих речовин, місцеві збудували дамбу, однак вона протрималася 45 днів і почала руйнуватися. Зараз фахівці думають, як врятувати водойму. За фактом забруднення річки поліція відкрила кримінальне провадження. Має бути все зроблено швидко, але в той же час має бути зроблено все професійно, тому що, щоб не зробити гірше. Тому що вже там звучали певні, там, а можливо там зняти цей шар, вивезти він там на поля. Тут дуже фахово потрібно підходити, щоб ми не поширили це забруднення.
All-inclusive. У Дніпровському СІЗО номер 4 з'явилась платна камера. Тепер затримані можуть заплатити за комфорт і чекати суддівського вироку в більш пристойних умовах. Орендувати приміщення можна на добу або ж на місяць. Що є в камері та скільки коштує комфорт, знають журналісти відкритого. Телевізор, холодильник, мікрохвильовка та обігрівач. Такий комфорт тепер доступний у Дніпровському СІЗО номер 4. Однак не в усіх камерах, а поки що в одній. У цю кімнату було вкладено майже 180 тисяч гривень. Ці кошти були отримані від доходів від продажі гарячого водопостачання у військовій частині. Тобто ці кошти спеціального фонду державного бюджету встановлено. За рахунок цих коштів була зроблена ця кімната. Камера з підвищеним комфортом – чотиримісна. Щоправда, за сервіс треба брязнути гаманцем. Доба коштує 880 гривень, місяць – понад 3 тисячі. Така кімната – експеримент Мін'юсту, зазначив очільник міністерства Денис Малюська. Перебуваючи з візитом у Дніпрі, він наголосив, нова послуга допоможе виправним установам заробляти і ремонтувати безкоштовні камери. Крім того, мінімізує корупцію. У нас, власне, кілька цілей одночасно. Перша ціль – це заробити гроші для того, щоб створити належні умови утримання у безкоштовних камерах. А замість того, щоб платити хабарі, будь ласка, можна заплатити офіційно і користуватись камерою без будь-яких проявів корупції. Тобто знищення корупції – це другий елемент. У Дніпровському СІЗО планують облаштувати ще одну платну камеру на 5 затриманих. Подібні кімнати відкрили ще в Запорізькому слідчому ізоляторі та Вільнянській установі виконання покарань. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». 150 тисяч для талановитих та креативних. Освітян Дніпропетровщини запрошують поборотися за перемогу у всеукраїнському конкурсі вчителів-новаторів Teacher Innovation Cup для педагогів, які впроваджують сучасні і нестандартні методики навчання. Конкурс за підтримки Міносвіти та Міністерства цифрової трансформації. Дедлайн подання заявок – 16 червня. Переможців оголосять 20 липня. Подаються на конкурс і вчителі Дніпропетровщини. З ними поспілкувалися журналісти «Відкритого». Доброго дня, восьмі класи. Сьогодні ми з вами зустрічаємося на практичній роботі. Практична робота цікава – це розв'язання експериментальних задач. Нам необхідно з'ясувати, в якій пробірці знаходяться кислоти, луги або солі. Ось так восьмикласники вивчають хімію з Ольгою Рогожніковою. Вона вчителює майже чверть століття. Каже, карантин змусив школи перейти на дистанційне навчання, і діти швидко адаптувалися до нових умов. Шукали нові форми викладання і педагоги. Хоча, зізнається жінка, свій авторський курс хімії розробила до епідемії. Хотіла зацікавити школярів предметом і полегшити його вивчення. Цей курс і подала на всеукраїнський конкурс вчителів-новаторів. Він складається з теоретичного блоку, з відеофрагменту до уроку, з практичної частини, тобто там, де діти можуть перевірити свій рівень знань, застосовуючи їх у інтерактивних іграх, і тестовий контроль. Цей курс дозволяє визначити прогрес кожного учня. І сама дитина може слідкувати за своїм власним прогресом, виконуючи домашнє завдання. Закохана у свій предмет і викладачка НВК-122 Людмила Бондаренко. Її пристрасть – географія. По океанах та континентах вона подорожує разом з учнями 17 років. Говорить, карантин змінив форму навчання, але не його сутність. Добре опанувати шкільну програму. Вчителька розповідає, активно працює на одній з онлайн-платформ. Створила там власний курс по темах, підібрала відео та фотоматеріал, вигадала чимало практичних вправ. Географія – наука цікава, вона завжди навколо нас, тому ось саме тема, наприклад, Африка. Що нам тут треба зробити? Нам тут треба поєднати столицю і країну. Тобто ось таким чином ми поєднуємо. Якщо бачимо, що загорається червоним, це неправильно. Дитина має зрозуміти, що це невірна відповідь і знайти якусь вірну відповідь. Не менш цікаві завдання вчителька вигадала і для молодших класів. Географічні пазли, які вона використовує на уроках, не залишили байдужими і знімальну групу відкритого. Своїм досвідом пані Людмила також поділиться на національному конкурсі педагогів. Його інформаційну підтримку на Дніпропетровщині забезпечує обласна рада. Ми бачимо, що дійсно наші викладачі, інноватори, вони їх багато і вони впроваджують свої інноваційні методики та технології. Ми хочемо, щоб про цих вчителів знали, перш за все, щоб їх нагородили, щоб вони розуміли, що їх талант, він дійсно дуже-дуже важливий. Він важливий для суспільства. Організатори конкурсу наголошують, 2020 рік став для
для освітян непростим, тож вирішили їх підтримати та спонукати й надалі шукати цікаві і нестандартні методики навчання. Стати учасником конкурсу може кожен вчитель, який використовує сучасні технології та змінює якість освіти у своїй школі. Бажаючим взяти участь, треба зайти на сайт конкурсу, зареєструватися та відправити опис інноваційної методики. Победителей буде кілька в різних номінаціях. Призовий фонд складає 150 тисяч гривень. Є спеціальний грант на підтримку женщин-инноваторов из небольших населенных пунктов. До 16 июня мы собираем заявки от всех участников, а уже 2 июля будут оглашены финалисты. До 18 июля будут проведены интервью с экспертами, і награждення победителей состоїться 20 июля в місті Києві. Альона Вітрова, Денис Крикус, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». По-королівськи із золотими медалями. Хокеїстки Дніпровського жіночого клубу «Королеви Дніпра» стали чемпіонками України сезону 2019-2020. Це рішення жіночої федерації хокею України. Після послаблення карантину федерація вирішила достроково завершити український хокейний чемпіонат. Жіночі колективи провели рівно половину матчів. Вони зіграли 9 матчів із 18. За результатами цих ігор «Королеви Дніпра» одержали 6 перемог і набрали найбільшу кількість очок. Друге і третє місця посіли хокейні клуби «Пантера» та «Україночка». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступних ефірах!